Майже півсотні сміливців зголосилися стати учасниками ініціативи «Сходження на Говерло», яку реалізувала громадська організація «Простір молоді». Це і ті, хто був змушений покинути рідні домівки і опинився на Закарпатті, і місцеві жителі. А саме з Білківської, Тячівської та Ясінянської громад. Захід організатори позиціонують як інтеграційний. Відбувся в межах проєкту «Розбудова соціального капіталу громадських ініціатив в українських регіонах». Люди відкликнулись з великою охотою. Це чудова можливість інтегрувати тих внутрішньо переміщених осіб, так мовити, в наше суспільство. Вони більше здружуються з тією активною молоддю, яка проживає на території громади, там, де вони тепер вимушено проживають, і більше включаються в життя громади. Найменшому учаснику було 7, найстаршому – 71. Когось мотивувала долучитися давня мрія, а когось – бажання шукати натхнення для нових ідей, аби об'єднувати та змінювати на краще свої громади. Я давно хотіла потрапити на Говерло. Мені дуже сподобалось, хоча було важко, але я б зробила це ще раз. Хоча складно, але це можливо і це дуже вау. Стараємось підтримувати різні ініціативи, продвигатися. Ми хоча не дуже ще розвинута молодіжна, тому що ми лише створилися, але дуже-дуже розвиваємося і хочемо ще більшого. Вимушені переселенці зізнаються, такі заходи позитивно впливають на їхню інтеграцію в громадах, де нині проживають. Сьогодні подружилася зі своїми ногами. Мені було багато цікавих розмов. Про поїздку дізналася від молодіжної ради Білківської громади територіальної. І сьогодні наша маленька перемога. Ми перемогли свою лінь, ми дібралися до найвищої вершини України. Такий захід дуже впливає на інтеграцію, дає можливість подружитися Заходу та Сходу України. Під час мандрівки учасники не лише знайомилися, а й заприятелювали. А ще напрацювали ідеї, які сподіваються найближчим часом втілити спільними зусиллями.